Вітаю вас, друзі! Знищення російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 – це історична подія. Такого у світі ще ніхто не робив, ніхто не збивав літаки цього типу. Фактично, це найбільша втрата російської авіації за усю російсько-українську війну, і росіяни намагаються якось це усвідомити. Такі самоліти – це буквально, так сказати, штучні речі. Новини для них дуже неприємні, дуже деморалізуючі, і росіяни поступово наближаються до стадії прийняття. То, що произошло ночью, понимаєш, ну, ми потеряли как бы два борта, как бы это уже, в принципе, не секрет. Ну да. Проте публічно ниють далеко не усі російські пропагандисти. Інші навпаки задоволені роботою російської ППО. Це, звісно, дуже хороший результат роботи наших систем ППО. І поки росіяни намагалися змиритися із тим, що їхній літак А-50 остаточно знищено, а Іл-22 скоріш за все знищено, вчора було мало не знищено іще й літак Су-34. Російський пілот скаржився, що по ньому вела вогонь система С-300. Мимо меня прошел на пределе. Ушел от ракеты, мимо прошла. Щось мені підказує, що у російської авіації чорних днів ставатиме усе більше і більше. Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар, і поговоримо на цю прекрасну і історичну тему. Втрата росіянами одразу двох бортів авіації стратегічного призначення дала іще один несподіваний ефект. Російські блогери між собою почали сваритися та розпочали першу телеграмну громадянську війну, а їхні фанати стали терміново переклеювати наліпки. Ти куди лезеш? Позавчорашні події однозначно матимуть довгострокові наслідки, але давайте поговоримо про це по порядку. Спочатку про Іл-22. Ну, Іл-22 – це офігенна машина, це самоліт-штаб. Головнокомандувач Збройних сил України Залужний вчора повідомив, що і А-50, і Іл-22 було знищено. Але вчора з'явилися ось такі фото із аеропорту Анапи із тим самим бортом Іл-22, який, очевидно, отримав серйозні пошкодження, і деякі користувачі соцмереж почали писати, що, ну дивіться, раз нам показали оцей пробитий хвостовик, значить він не знищений. Я дуже не люблю фразу «усе не так однозначно», але це якраз та сама ситуація. Ми із вами поки не побачили, як виглядають інші частини літака, і, скоріш за все, його буде неможливо відновити, тому можна вважати, що Іл-22 таки знищено. Набагато більш однозначною є оцінка долі літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Він 100% гарантовано знищений. Росіяни скаржаться, що це був якийсь удар у спину, а Пісков каже, що не було ніякого знищення. Напевно, і самого літака теж ніколи не було. Ну, от, допустимо, Дмитрий Пісков сказав, що ми нічого не втратили. Російська влада обрала для себе вже звичну тактику просто помовчати і зробити вигляд, що нічого не сталося. Якщо у телеграм-каналах росіян ще було якесь обговорення, то на російському телебаченні не сказали про А-50 і Іл-22 абсолютно жодного слова. Там говорили, наприклад, про Буркіна-Фасо. Та що, ти ж слышав, що ночі була попытка переворота в Буркіна-Фасо? Ну, а у програмі Скабєєвої обговорювали взагалі набагато більш глобальні і важливі питання. В німецькому дитячому саду зараз заткніть дітям уші. Предложили зробити кімнати для мастурбації. Власне, і все. Російські державні пропагандисти повністю цю тему проігнорували. Не сказали жодного слова, так наче нічого такого серйозного і не сталося. Ну, подохли російські пілоти. Подумаєш, ну, лишилася так звана Росія без надзвичайно важливого літака. Що в цьому такого? Ні одна серйозна воєнна операція не обходиться без участі борта дальнього радіолокаційного обнаруження. Усе нормально. Нічого такого незвичайного не сталося. Так буває. Friendly fire, так буває, да? Ну і щодо friendly fire, російські окупанти заплутались. Чому взагалі було знищено А-50 та Іл-22? Деякі припускають, що це справді була російська ППО. Тільки наше ПВО має ті тактико-технічні характеристики, щоб поразити цей самоліт на
даній висоті. У них навіть є пояснення, як саме це могло статися. Так, російська ППО збила російські літаки, але у цьому винні усе одно українці. Уся справа в тому, що українці постійно атакують російських окупантів у тимчасово окупованому Криму і не тільки за допомогою дронів. І от російські ППОшники, вони вже заплутались, де що літає, і збили свої літаки. Противник настільки активно применяє БПЛА, практически каждый день идут налеты БПЛА по всем регионам, да, что, конечно же, и, значит, ребята, которые сидят в ПВО, они тоже сидят на изжоге, да. Есть еще одна дуже цікава версия. У Украины, можливо, з'явилося якесь таке секретне озброєння, яке може тепер збивати російську авіацію у дуже несподіваних місцях, і от що із цим робити, росіяни не знають. Якщо вдруг у України появилось оружие, благодаря которому они могут ронять авиацию стратегического назначения российскую, ну, как бы, я считаю, это проблема. Как они это сделали? С помощью какого оружия и как этому противодействовать? Усіх вирішила заплутати іще одна істота, яка заявила, що це точно не через дії України сталося, але й російська ППО тут однозначно ні до чого. Напевно, це працювало НЛО. Да ви що? Як би там не було насправді, подія прекрасна, та і наслідки також будуть доволі непогані. Як відомо, росіяни використовують літак А-50 як великий літаючий радар. Це дозволяє йому координувати дії російської як тактичної, так і стратегічної авіації. Цей літак допомагав росіянам із ракетними ударами по Україні. Він також допомагав росіянам виявляти місце розташування наших засобів протиповітряної оборони, так що я думаю, що найменше одну масовану ракетну атаку удар по А-50 зірвав. Ну і ще, нам точно мають подякувати наші партнери, тому що це послаблює в цілому стратегічні спроможності так званої Росії. Вони паралельно роблять заготовки під майбутній конфлікт. Тобто те, що може повлияти на... То есть усиливает Россию против НАТО, они руками украинцев и средствами украинцев также понемногу выбивают. Зичу кожному російському пілоту діарею під час польоту і ракету у спину, а поки що давайте поговоримо іще про ситуацію на фронті. Вона залишається дуже важкою, але про те, що важко, скаржаться і російські пропагандисти. На Куп'янському направлінні при цьому успіху у нас точно так же ні. Ми намагаємося вже почти 10 місяців взяти село Сіньковка, яке по-прежньому знаходиться під контролем ВСУ. Є також непогані новини і із тимчасово окупованої Херсонщини. Із лівого берега росіяни із Града вели вогонь по Миколаївщині, але дуже швидко були покарані за допомогою того дрона, на який видавали свої кошти. Оператор сил спеціальних операцій України знищив російський БМ-21 разом із екіпажем. Це називається злочин і одразу миттєве покарання. Тиснуть росіяни також і на інших напрямках фронту, окрім Авдіївки, і ще намагаються наступати під Бахмутом. Получається, на Артемовському направлінні, он же Бахмут, йде така наступальна операція на Часов Яр. Давайте розповім вам трошки детальніше про те, як учора росіяни поблизу Бахмута ходили на штурм. Вони раптово повірили у себе і поїхали колоною на штурм. І цю колону іще на підступах почали знищувати дрони камікадзе. Повні відео тих подій ви зможете подивитися сьогодні у мене у телеграм-каналі. Там же ви можете задонатити на новий русоріз, на нові дрони. А поки що маю вам показати, що таке комплексний підхід. Коли росіяни учора пішли на штурм, то знищували їхню техніку дронами не тільки воїни 5-ї окремої штурмової бригади, як ви бачили на попередньому відео, а також і воїни підрозділу «Сігнум» 93-ї окремої механізованої бригади. І на додачу до цього, воїни іще однієї бригади також вашими дронами били окупантів там. Здається, росіяни починають здогадуватись про щось. Ми замечаємо, що вони починають на безпілотну, скажімо так, технологію робити велику ставку, особливо FPV-дрони. Фактично просто рої цих дронів там літають в огромному кількості. Але без жартів, росіяни чудово усвідомлюють, яку серйозну загрозу несуть українські дрони. Тому вони паралельно купують іще більше дронів для російської армії і вибудовують протидію – радіоелектронну. Це антидронова система. Называется 3X, 3MX Sanyo, предназначена для
погашення сигналу дронів. Ми з вами бачили вже дуже багато різних пристроїв радіоелектронної боротьби, які росіяни ставлять на свою техніку, щоб боротися проти українських FPV. Вони постійно працюють у цьому напрямку, у цій сфері. Але я не можу сказати про те, що з нашого боку іде така ж велика, серйозна робота поки що. Тим не менш, не завжди російські реби, навіть коли вони працюють, можуть рятувати російську техніку. Ось дуже прекрасний приклад. Підрозділ Shadow знищив російську SAUM-100S, використавши декілька дронів, і ви можете бачити, як перед ударами зникав сигнал. Цього року роль дронів іще більше зросте. Росіяни будуть намагатися купувати їх іще більше, але й ми також купуємо і виготовляємо дрони у доволі великих кількостях. От якщо до кінця літа нам удалося, наверное, по кількості FPV-дронів, ну, качественних FPV-дронів, з противником урівнятися і, може бути, навіть десь обогнати противника, то сейчас, к сожалению, противник снова набирает обороты и снова в этом виде вооружения начинает нас обходить. І щоб саме ці слова росіян були правдою, ми продовжуємо працювати над тим, аби забезпечувати українське військо дронами якомога більше і якомога частіше. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади отримали від вас іще 100 FPV. Від імені роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 47-ї окремої механізованої бригади висловлюємо подяку спільноті Стерненка за постійну допомогу у нищенні окупантів. Слава Україні! Героям слава! І дронів однозначно ставатиме більше, а це означає, буде іще більше знищеної техніки та знищених російських окупантів. Насамперед, завдяки вам, завдяки вашому внеску і внеску навіть ось отаких українців, як 7-річний пан Данило. Мені 7 років, мене звуть Данило, я з Харкова, я переїхав в Южну Україну, тому що наш рідний Харків обстрілюють, і я хотів би віддати оці гроші на FPV-дрони, щоб ми змогли всіх росіянців подолати, і я змог вернутися в Харків. Ось вам всі ці гроші. Беріть із нього приклад обов'язково. Допомагайте силам оборони України, допомагайте своїй державі, допомагайте насамперед самим собі.